Без школи занепадає село, певні жителі Слобідки, що входить до Глибоцької громади. Люди хвилюються, що ступінь їхнього навчального закладу із другого знизять до початкового. Відтак, учням 5-9 класів доведеться їздити на заняття у інші села. Керівництво громади таких намірів не приховує, адже заклад малокомплектний, а відтак потребує більше грошей на фінансування. Подробиці у сюжеті Мар'яни Кибич. У Слобідському НВК зараз є перші 9 класи. Проте невдовзі у навчальному закладі можуть залишитися лише початківці. Нині обурені такими планами батьки зібралися на протест. Пониження ступеня, перш за все, це грозить, значить, і закриття. Чому ми маємо довозити дітей, якщо діти можуть навчатися у рідних стінах своєї школи? Це є, перш за все, культурне. Немає школи, немає села. Люди дивуються, чому їхні діти мають їздити до інших шкіл, якщо у селі є свій навчальний заклад з усіма потрібними умовами. До того ж, батьки роками вкладали гроші у покращення стану приміщень. Приміщення є і ремонт, батьки все утримували за свої кошти. Минулого року ми в 2 класи поміняли вікна за свій рахунок, поміняли двері. І що батькам тепер? Лишати цю будівлю, лишати все і йти в іншу школу? Зараз у навчальному закладі є 114 учнів. Директорка каже, їхній НВК має усі потужності, аби існувати самостійно. До того ж, кількість дітей з кожним роком більшає. На даний момент, як я сказала, у нас 76 дітей – це є початкова ланка, 47 дітей – це є старша ланка. Я вважаю, що це недоцільно. У нас наповнюваність класів у початкових класах 2 класи по 17, 2 класи по 18 дітей, 5 клас також 17 дітей. Нам потрібно ці 4 роки витримати. Надалі, на 2025 рік у нас прогнозується мережа на 125 учнів у школі. Голова Глибоцької ОТГ, до якої входить Слобідка, розповідає, у громаді найближчим часом мають з'явитися 2 опорні заклади – у Глибоці та у Черепківцях. Відтак туди планують довозити учнів з навколишніх сіл. На всі малокомплектні школи чекає майбутнє приєднання філій до великих шкіл і безпосередньо вони мають стати філіями. Зараз у громаді є 4 малокомплектні школи. Слобідський НВК у тому числі. Фінансувати їх усіх можливості немає, розводить руками Григорій Ванзуряк. Тому будуть ухвалювати непопулярні рішення і знижувати ступінь деяких навчальних закладів. Закладі освіти з чисельністю менше 18 дітей комплект класі різницю має доплачувати територіальна громада. Освітньої субвенції не вистачає, а власних сил теж не безмежно. Однак такі наміри керівництва громади геть не тішать десятки батьків. Зокрема, і пані Мар'яну. Жінка має 8 дітей, 7 з них школярі. Відтак, якщо частину класів у них закриють, багатодітній мамі доведеться розриватися між 2 селами. Старша учиться у 8 класі, 1 у 6, 3 у мене у 4 клас і 2 у 2 класі. І менша йде цього року у 1 клас. Мені неудобно так, я не можу їх або сісти до одної школи, або... Чи закриють середні класи у Слобідці, поки до кінця невідомо. Однак такі наміри уже озвучили під час презентації опорних закладів. Тим часом батькам учнів та вчителям обіцяють винести це питання на обговорення. Чи врахують їхню думку, питання досі відкрите. Батьки, у свою чергу, обіцяють боротися за свій навчальний заклад до кінця. Мар'яна Кибич, Максим Демко, Чернівецький промінь.